Я вітаю вас, шановні телеглядачі і шановна публіка. Сьогоднішня наша зустріч в нашому суспільному університеті присвячена такій темі, як бренд «Україна в рекламі». І ми ще поговоримо про літературну проекцію цієї теми. Розпочнемо з запитання, чому реклама? Реклама нас оточує дуже і багато, вона, можна навіть сказати, така нав'язлива. І свою пряму функцію вона виконує, ви знаєте, вона пропонує нам різні послуги, можна сказати, ідеї, цінності, якщо ми говоримо про соціальну рекламу. Але реклама також опосередковано поширює певні ідеї, принципи і цінності. Річ в тім, що коли ми дивимося на якісь образи, якісь написи, ці образи і написи містять додаткову інформацію, на яку, можливо, ми не звертаємо увагу, але ця інформація залишається у нашій свідомості, або, навіть кажуть, колективному, несвідомому, і діє на нас. І ось я хочу сказати, що вся сукупність цих рис, що складають образи в рекламі, ми тут під час нашої зустрічі будемо називати брендом. І як ви зрозуміли, мова піде про ті образи, про ці явища, що відображені на рекламі, які мають якийсь стосунок з Україною, з нашою країною, в якій ми живемо. Друге питання, яке нас може цікавити, чому література? Ну, відповідь дуже проста, тому що я займаюся вивченням літератури, я професор літератури, і мені завжди хотілося знати, яким чином літературна образність впливає на людську свідомість, на людське підсвідоме, людське несвідоме. За спостереженнями моїми, я звернув увагу, що творці реклами аж занадто часто продають такі традиційні, сільські, але, як сказала б, наприклад, дослідники літератури, народницький образ України. Тобто це такі величезні шаровари, це обов'язково якісь традиційні дівчатка в традиційному одязі, це козаки, це різні речі і так далі, і так далі. І я думаю, що цей бренд, чи можна сказати тренд, він відсилає нас до минулого. Подивимось, яким чином це працює в рекламі. Ось перше, що ви перед собою бачите, це така собі продукція сільськогосподарська. Це молоко, це пачка молока. І народ подумав, що якщо туди поставити зображення Тараса Григоровича Шевченка, бо він є насправді нашим головним репрезентантом України, тобто України як країни, як ідеї, як ідеології, то нам одразу хочеться купувати це молоко, ну і щоб ми ще якось розширили наше знання з творчості Тараса Шевченка, там ще, як казала одна моя знайома, втілющили цитату, тобто ви читаєте, п'єте молоко і насолоджуєтесь. На мій погляд, це доволі брутальний метод просувати Україну як бренд, тому що просто відбувається спекуляція на відомому образі. Але знову, що ми тут маємо? Ми маємо молоко. Молоко – це така собі органіка, такі собі продукти, які виробляє корови, і нам треба повертатися до рідного села. Дуже часто творці реклами використовують образи казкових героїв. Просто пошукайте в інтернеті, подивіться, і ви помітите казкові герої українські і реклама. Тут йдеться про Котигорошка. Котигорошка – дуже цікавий образ. Це такий маленький хлопчик, чоловік, хлопчик, ми не знаємо. На архетипному рівні тут такий збій відбувається, який має могутню силу, тобто перемагає. Власне, це один з образів українців переможців. Але що ми тут маємо? Ми маємо, що він слугує для того, щоб продавати такі хлібні вироби. Тобто знову, знаєте, Україна
там було молоко, а тепер у нас хліб. І цей категорошко в цей брутальний спосіб, на мій погляд, трошки нас знову примушує повернутися до якихось основ. Але чи хочемо ми прийняти ці основи в такий спосіб подані, це велике запитання. Йдемо далі. Ціла серія слайдів, які ви зараз побачите, вони відображають використання, як ми кажемо знову, літературного інтертексту. Що таке інтертекст? Це якесь посилання, якась цитата, відсилка до текстів літератури, в цьому випадку української. Оці інтертекстуальні посилання використовуються для того, щоб називати різні заклади, де ми вживаємо їжу. Знову, доволі цікавий стереотип. Це українці, які люблять дуже поїсти, вони люблять, навіть в інших рекламах. Вони там їдять, потім не можуть це все перетравити, потім їдять мізім, потім знову їдять. Подивіться на інтер'єри. Ресторан «Еней», звичайно, це відсилання до Котляревського. І рушники, це скатертини, такі собі сільський трошки інтер'єр, до якого нас запрошують. Ось там у нас буде затишно. Ще один образ, це вже така собі Наталка Полтавка, яка переїхала до міста. Вона залишилася такою селючкою, але в місті вона хоче жити по-багатому. А щоб жити по-багатому, в неї не вистачає грошей. От я про це думаю, коли роздивляюся ось цю рекламу, тому що ми бачимо цю назву, українські візерунки, дизайн такий, але все це перебуває в доволі страшному, на мій погляд, дешевому оточенні сучасного життя. Якщо подумати, це доволі така повчальна картинка. Тому мені здається, що трошки так виглядає Україна нерідко. Цікаво, що всі наші традиційні уявлення про самих себе, очевидно, наші ж люди за кордоном, як потім подивимося в Москві, продають для того, щоб заробляти собі на життя. Це корчма Тарас Бульба в Москві. Але йдемо далі. Далі ви будете бачити тільки російські реклами. Котеджне містечко Хутір Диканька, Підмосков'я. Знову певною мірою переносимо нашу сільську затишну Україну в підмосковний побут, і стає доволі сумно, якщо ми дивимося. Люди будують українські хутори під Москвою для того, щоб заробити гроші. Другий момент, ми говоримо про зовсім інший бренд України. От нам треба все ж таки увійти в цей сучасний, відкритий постмодерний світ. Під постмодерним світом я все ж таки розумію світ мультикультурний, де дуже багато різних націй, культур, не тільки в національному вимірі, а це може бути гендерні аспекти різноманітні. Тобто це світ високої терпимості, це світ іронії, гри, і світ повністю відкритий у невизначене майбутнє. Наскільки цей бренд відображає реклама? Хочу одразу сказати, що в кількісному плані такої реклами постмодерністської на нашому ринку, на жаль, не так багато. Але є. Це треба шукати, і з кожним роком його стає більше і більше, тому що тут вплив, безумовно, і інтернету, і взагалі Україна входить у широкий світ, вона інтегрується. І що ми бачимо? Наприклад, категорошка, ви про нього говорили. Пам'ятаєте, того брутального, такого хлібного категорошка. Але тут зовсім інший принцип формування цього бренду. Це шрифт.
Тобто люди вирішили зробити таку річ. Вигадати, знаєте, в комп'ютерах, коли ви набираєте клавіатуру, у вас там в Word випадає такий величезний список різноманітних шрифтів, які ви могли би вибрати. Ось туди треба додати цього котигорошка. Тут, я думаю, що ви помітили, є талановите поєднання якогось суперсучасного і національного. Річ в тім, що справжня реклама і взагалі класно зроблена реклама і класно зроблені такі продукти, вони не відкидають попередніх міфів, скажімо, попередніх традицій, тому що це було б помилко, ви не можете знищити їх, ви можете їх тільки якось трансформувати і пристосувати до новітніх умов. Я думаю, що якраз це такий яскравий і цікавий приклад. Ще один цікавий приклад – це кав'ярня в місті Драгобича, яка називається Бруно. На честь драгобицького письменника Брумана Шульца. Можна сказати, що він не український письменник, але він народився в Україні. І тут така, знаєте, відсилка до тих стильних, центрально-європейських речей, кав'ярин, інтер'єрів. І відсилка до тої самої мультикультурної України, починаємо думати, а де ми бачили подібні реклами? А ми бачили подібні реклами, наприклад, у Львові, в Івано-Франківську, в Чернівцях, але потім починаємо шукати і знаходимо подібні реклами в Дніпропетровську і в Запоріжжі. Тобто це такі знаки, що Україна є частиною Європи. Тепер це плакат, який представляє фестиваль сучасних мистецтв, який називається Google Fest. Бачите, тут різні такі окуляри. Наприклад, є і традиційні образи. Тобто тут у нас соняшник є, є там різні квіти, але загалом враження таке, що тепер цей Гоголь, який є звичайно репрезентантом всієї України, це такий постмодерний митець, відкритий до іронії, відкритий до гри, і такою має бути і сама Україна. Ну і Тарас Шевченка, ви пам'ятаєте той образ, який у нас був, то була пачка з молоком, а тепер що відбувається? Власне, його пропустили крізь якісь такі супертехнічні пристрої. Він таки відцифрований. І там латинкою внизу можете почитати уривки, уривочок так само з його вірша. І це була ця соціальна реклама, яка була на вулицях наших міст. Ну і закінчити свій такий маленький екскурс я хотів би деякими такими прикладами. Це скріншоти з реклами горілки. Горілки. Це один з, знову, з таких образів, який мене трошки дратує. Я не можу зрозуміти, чому завжди Україна в наших рекламах асоціюється з горілкою. Якщо ти міцний, то можеш випити. Я так думаю, що якщо ти міцний, то, може, ти книжку прочитав би. Але у нас так. І це реклама, їх три таких було зроблено. І, як я розумію, автором цієї реклами був відомий український письменник Лесь Подерів'янський. Рекламує він горілку під назвою «Байка». «Байка». І тому я вважаю, що це літературна реклама. Байка – це жанр, такий алегоричний, який нам подає якусь таку історію, дивний спосіб, що примушує нас замислитись. І цю функцію, до речі, ці три реклами виконують. Я їх знаю три, можливо, їх було більше. В кожній з них, значить, запорізькі козаки потрапляють в якусь ситуацію, тобто вони там з євреями зустрічаються, п'ють горілку, потім з мусульманами, там бусурманами п'ють горілку. І оця реклама, поїхали, значить, вони з границю, тобто до Москви, і там вони теж п'ють горілку, і кожного разу це таке змагання, хто кого переб'є.
А? Тут використано дуже багато шаблонів, і я, власне, цим закінчую сьогоднішній нашу зустріч, мій виступ, таким запитанням, думаю, в якій країні живеш ти, я аналізую рекламу і стеж за тим, яким чином реклама впливає на тебе і формує твоє уявлення про твою країну. Окей, можливо, тепер запитання? Доброго дня, мене звуть Сварова Анастасія, головний редактор студентської газети «Вагант». У мене є, власне, до вас запитання. Як ви бачите зміну з народницького на, припустимо, модерністський тренд у подачі реклами? Я бачу, що цей процес відбувається надзвичайно складно. На мій погляд, ця зміна повинна відбутися. І українська реклама повинна модернізуватися, щоб підкреслити оцю сучасність, постмодерність України. Але, на жаль, творцям реклами, на мій погляд, просто бракує освіти. Вони хапаються за те, що лежить на поверхні, і починають це тиражувати. І вони так думають, що якщо вони будуть це повторювати і повторювати, їхній товар буде хтось купувати. Я думаю, що навпаки. Я думаю, що тепер, коли ви подивилися цю презентацію, тепер, коли ви будете бачити оці такі прямолінійні реклами, то вже, може, і не треба купувати такі товари. Олександр Вікторович, дякую за цікавий приклад із байкою Подерев'янського. І тут такий парадокс. Подерев'янського ми знаємо як постмодерніста. Людина, яка фактично легалізувала лайку в українській культурі свого часу в 90-ті роки. Однак він, створюючи рекламу, послуговується абсолютно народницькими методами. І іронія – це отой фільтр, отой маркер, який переводить народництво в постмодернізм. Але ж рекламу сприймають реципієнти, люди. І отут постає проблема, якщо людині, власне, бракує внутрішньої іронії, вона буде дивитися і говорити, це народницька реклама, традиційні галушки. Якщо людина сама є постмодерністом і іронічна доволі, то вона буде це прочитувати як постмодерністську рекламу. Питання таке, чи варто людям, які продукують рекламу, творцям реклами, зважати на те, що не всі є, не всі мають достатній рівень освіти, іронії, мультикультуралізму внутрішнього, чи треба робити прямолінійну рекламу? Якщо це постмодернізм, хай це буде виражений постмодернізм. Я думаю, що цього не треба робити, тому що, власне, я думаю, що в конкретному випадку Подерев'янський все ж таки хотів якось оновити бренд України. І про це повинні думати всі творці реклами. Тому що часто ми можемо знайти рекламу, яка, на мій погляд, абсолютно руйнівна для української свідомості, взагалі для будь-якої свідомості. І от цей план реакції, як ви кажете, реципієнта, на споживача, його треба тримати. Все ж таки, для мене реклама – це не просто така система комерційного спілкування. Для мене реклама – це ще один витвір мистецтва. І я ставлюся до реклами як до витвору мистецтва. Витвори мистецтва не повинно бути вульгарних речей. Я також хотіла подякувати Олександру Вікторовичу, в першу чергу, за те, що ви підняли цю проблему, яка є в контексті націотворення, адже я вважаю, що ми лише на шляху націотворення знаходимося, і вага реклами дійсно є великою. І от в цьому контексті два питання. Перше пов'язане із вашими прикладами, які переважно представляли російський ринок, і більшістю воно стосувалося Гоголя. А Гоголя, як на мене, вони сприймають все ж таки своїм, російським. То, можливо, ще й з цим пов'язане використання оцих гоголівських персонажів, торів і так далі. Безумовно, я думаю, що оскільки, як я вам сказав, реклама є витвір мистецтва, витвор мистецтва, який прочитує інші витвори мистецтва. Для мене, як для літературознавців, наприклад, це такий спосіб ще раз поглянути на відомі тексти. Власне, що нам відображає, на що нам показує реклама? Дійсно, росіяни дивляться на нього як на письменника, що знаходиться в системі імперської культури,
і вибирають всі-всі речі, які їм насправді спочатку сподобалися, ці всі українські повісті. Вони знайшли там своїх читачів в Санкт-Петербурзі, тому що всі якісь там чи ностальгували, чи щось хотіли побачити, да, так подібне, на, схоже на цю сільську Україну. Але наші творці реклами, які організовують Google Fest, він каже, ні-ні-ні, це наш український автор. І автор надзвичайно модерний, супермодерний, спрямований в майбутнє. Насправді, таке прочитання Гоголя цілком можливе, тому що Гоголь є одним із батьків, на мій погляд, цієї театральної культури, кічу сучасного, абсурдистської культури. І саме з цим Гоголем ці творці нам пропонують асоціювати і себе, і Україну. Ця проблема, вона відображена і в рекламі, і немає нічого дивного в цьому. Так, дякую. А друге, от мені чесно не вистачало Львова. Там є і Мазах, там є львівська копальня, там є львівський шоколад, врешті-решт. І воно дуже поширюється Україною, навіть у нас, в російськомовному Миколаєві, вже є львівські і пляцькі, і шоколад той же, і так далі. Це дуже таке слушне запитання. Я навмисно не включив Львів. Я часто там буваю і споглядаю за тим, яким чином вони себе продають, фактично створюють власний бренд і вписують цей бренд в загальноукраїнський. Тобто вони хочуть сказати, що ми, Львів, Україна, оце європейське місто і наші літературні реклами, або те, що ми робимо, воно все пов'язане з Європою. Безумовно, це так, але я думаю, що це просто вже настільки всім відомо, що я не хотів цього повторювати. Ось як ми побачили, зараз нарешті в Україні почала з'являтися реклама постмодерністського спрямування, але були представлені саме зразки реклами української, а от за кордоном лише сільського спрямування. І от коли нарешті за кордоном відбудуться ось ці зміни і тренд, образ України трансформується в більш сучасний? Коли про це почнуть думати люди, які займаються культурними політиками. Я почав займатися рекламою під впливом взагалі-то моїх іспанських студій. І в Іспанії 2014 року, можливо, 2-3 роки тому, була сформована спеціальна програма, яка називається «Марка Іспанія», «Бренд Іспанія». Тобто всім виробникам продукції в Іспанії було запропоновано вкласти гроші в розробку реклами, які просувають їхні товари, але які в опосередкований спосіб поширюють образ Іспанії як країни привабливої і для туристів, де є традиції, і як країни, яка відкрита для сучасних впливів. Я думаю, що це позитивний приклад. І от, надивившися цих іспанських речей, я почав вивчати українську рекламу. І ви побачили деякі висновки. Я думаю, що якщо нас подивляться в телевізорі, ті люди, які повинні створювати рекламу, і вони нас почують, можливо, щось зміниться. Дякую за відповідь. Окей, я думаю, що на цьому ми можемо закінчити нашу зустріч. І я вам дякую за те, що ви прийшли і послухали мене.